педагоги мистецької смілянської школи-інтернату не сумують під час карантину. Для своїх вихованців вони готують приємний сюрприз. Користуючись тим, що з'явилося більше вільного часу, вчителі вирішили реалізувати давній задум і розмалювати стіни навчального закладу. Виникла ідея давно, в якому плані? Дуже багато робіт дитячих, гарних робіт, роботи, які хотілося презентувати, показати гостям, показати іншим дітям. Вішати роботи просто на стіни, ну вже, як то кажуть, це шаблонно. Ми мистецька школа-інтернат і, звичайно, що хочеться якось по-креативному. У нас є дуже така творча людина, керівник гуртка «Томосяк Молдаван» Вікторія, і вона запропонувала розмалювати стіни, тобто їх осучаснити, і це такі будуть виставкові стіни для виставкових робіт. Якщо подивитись уважно, на стінах малюнки різних стилів, і графіка є, і там і пейзаж є, і портрети є. Це її почерк, її ідея. Звичайно, ми всі з величезним задоволенням її підтримуємо. Шкода, що карантин, так би вже ми ці стіни закінчили. Під час карантину, коли там вона чергує, вона приходить, малює. Хто там з колег хоче допомогти, підходить теж. Це будуть такі виставкові стіни, де будуть виставлені, потім мінятимуться періодично роботи, дитячі роботи, їхні малюнки, їхні вироби, їхні надбання. Це такі будуть показові малюнки, там більше, наприклад, геометрична фігура, фігура в розрізі, око людське, який має склад. Тобто це більше такі демонстраційні роботи вчителя, а вже на них потім будуть в паспорту оформлені, висітимуть роботи дітей. Вже ми дуже багато осучаснили наших стін, вже нема в нас уже панелі, ми стараємось потихеньку від них відходити. Це такий у нас буде виставковий хол. Хол великий, він там є де розізнатися, була просто пофарбована стіна, і своїми силами ми зробили там можливості ремонт стін, ну і зараз їх естетично оформляємо. Дуже багато є ідей оформлення самої школи. Знову ж таки, я думаю, що нам все вдасться, хотіли встигнути до Великодня, ну трошечки ми не встигнемо, встигнемо до майських свят. Ми хочемо ще й оформити фасад школи, щоб з вулиці було видно, що це школа нестандартна, що це школа як з якоюсь цікавинкою, намагалися захоплювати ще з вулиці до себе фасад. Хочемо зробити гарний фасад школи, розмалювати. Не буду розкривати всі карти, але там буде